льон, потім вичісували цей льон, потім робили нитку, а з нитки вже робили тканину. Колекціонер Максим Явтушенко показує відвідувачам краєзнавчого музею історичні артефакти. Захопився колекціонуванням, розповідає, 4 роки тому. За освітою чоловік – економіст, проте каже, за покликанням – історик. В першу чергу хобі – це захоплення історією. Потім захотілося зробити ось такі реконструкції. Наприклад, купуються на аукціоні залізна частина булава, яка зберіглася. Да, ці булаві, наприклад, десь 1200-1100 років. Зберігається лише залізна частина, потім це все обов'язково треба вивезти солі, законсервувати, почистити, і щоб ця річ більше не нержавіла і не пропадала. Коштує така булава 2000 гривень, розповідає Максим. Це, каже, не найдорожча річ в його колекції. Якщо взяти з реставрацією, то це все-таки мушкети будуть. Саму залізну частину зараз 10-15 тисяч гривень можна купити, але ще реставрація так само десь коштує. Чоловік розповідає, усі експонати купував на аукціонах. Сам же, каже, лише раз пробував проводити розкопки та шукати історичні речі. Тут є цікаві знаки Кресала, це така запальничка 17-го. Такі вони ще з часів Русі, потім часи Великого князівства Литовського і 17 століття, навіть 18-му ще були ось такі кресала. Кресало працювало, ви берете кремінь, берете залізну частину. І ви висікаєте іскру, розводите вогонь. Тут ще цікаво подивитися, є реконструкції порохівниці, натруски. Оце такі самі речі, ось які були знайдені на полі Берестецької битви. Це дерев'яні шкіряні частини, все збереглося, тому ми можемо відновити, реконструювати все так, як було, один в один. Відвідувачка Лариса Лозова приїхала до Умані з Дніпра на декілька днів. Каже, прийшла до краєзнавчого музею разом з сестрою. Планували подивитись постійні експозиції, а потрапили ще й на виставку приватної колекції. Ми просто загуглили, куди піти, в Умані подивитися щось. Ми вирішили в краєвідчий музей зайти. Восхищаємося, так як це все підтримувати, все це розвивати. Це наша історія. В планах Максима, каже, відкрити власний музей старожитностей. Це 3D-візуалізація поселення в селі Мошурів, історична Уманщина. В 16-му році зробили німці геомагнітну зйомку, виявилися будинки, там храм. От ми повністю по тій геомагнітній зйомці відновили ту кількість будинків і храмів, які там були знайдені. Нині працює над візуалізацією історичних подій. Працюємо над VR-проєктом віртуальної реальності, да, Тобільського поселення. А також планується зробити такий YouTube-канал, де буде більш широко розповідатися про тобільську культуру. Не тільки як вони прийшли, як вони жили, а як вони працювали, що вони їли, і що вдягалися, і багато інших питань. Тому вже 30-40 сценаріїв точно можна зробити. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.